записалися на наш вебінар. Скажіть, будь ласка, чи добре мене чутно? Поставте, будь ласка, плюс в чаті, якщо є звук. Все, бачу, що все нормально зі звуком. Дякую, що зареєструвалися. Мене звати Катерина Цвіткова. Я старший юрист та адвокат юридичної фірми GoLaw. І зі мною зараз моя колега, це партнер та керівник судової практики Катерина Манойленко. Добрий день. Сьогодні поговоримо про перевірки Держпраці. Станом на сьогодні вони є як ніколи актуальними, тому що ми знаємо, що наш уряд ще на початку вересня оголосив боротьбу з тіньовою зайнятістю, а також із зарплатами в конвертах. Сьогодні ми розкажемо про те, які штрафи передбачені за порушення законодавства про працю, які є види контролю, з яких підстав до вас може завітати інспектор Держпраці, підстави, з яких його можна не допустити до перевірки, права та обов'язки контролюючого органу. І також моя колега Катерина Манойленко розповість про те, як саме можна оскаржити результати такої перевірки та про актуальну судову практику з даного питання. Також, якщо у вас під час вебінару виникнуть питання, будь ласка, пишіть їх, задавайте нам у чаті, і після завершення нашої доповіді ми обов'язково в межах заявленого часу відповімо на усі поставлені питання. Отже, наша сьогоднішня тема – це перевірки Держпраці, що саме потрібно знати роботодавцю та на що звернути увагу. Перше, на що хочеться акцентувати вашу увагу, це на тому, що уповноважена здійснювати контроль за дотриманням трудового законодавства не лише Державна служба з питань праці. Такими повноваженнями наділені інші контролюючі органи, зокрема це Державна фіскальна служба, Пенсійний фонд і також з 2017 року відповідні функції мають органи місцевого самоврядування. Зазначимо, що це такі опосередковані контролюючі функції. Наприклад, Державна фіскальна служба, проводячи податкові перевірки, зокрема з адміністрування єдиного соціального внеску, може виявити деякі порушення, про які повідомити Держпраці, що й буде підставою для проведення відповідної перевірки Держпраці. Пенсійний фонд, який прямо не контролює питання з дотримання трудового законодавства, але може становити певну загрозу для роботодавця, оскільки може виявляти такі питання, як ненадання повідомлень про прийняття працівника на роботу, невідображення заробітної плати за певні місяці, нарахування заробітної плати, яка нижче від встановленого законодавством мінімального рівня, про що повідомляти Держпраці і що, відповідно, може стати підставою для перевірки. Крім того, певними контролюючими органами, контролюючими функціями наділені також органи місцевого самоврядування, однак вони можуть перевіряти дотримання трудового законодавства лише в частині виявлення неоформлених працівників, а також з питань дотримання виплат мінімальної заробітної плати. Сьогодні ми поговоримо саме про Державну службу з питань праці. Це центральний орган виконавчої влади, який діє на підставі затвердженого положення про Державну службу України з питань праці. Якщо зайти зараз на інтернет-сторінку Державної служби з питань праці, то можна звернути увагу на безліч новин. Наприклад, от для вас виокремили останню. Це новина від 30 листопада. Використання праці найманих осіб без офіційного працевлаштування коштуватиме підприємству понад 2 мільйони гривень. 18 осіб було допущено до роботи без укладення трудового договору. Це було виявлено Держпраці та накладено штраф за порушення вимог трудового законодавства понад 2 мільйони гривень. Звичайно, такі повідомлення і такі новини викликають занепокоєння у роботодавців, які хочуть розуміти, за що саме їх можуть оштрафувати та з яких саме підстав. Перше, про що поговоримо, це про штрафи, які може накладати Державна служба з питань праці. Дані штрафи ми розрахували за 2019 рік. Ця інформація є більш актуальною, оскільки до закінчення 2018 року залишилося всього 3 тижні.
Дані штрафи передбачені статтею 265 Кодексу законів про працю України, і вони розраховуються відповідно до встановленого законом мінімального рівня заробітної плати. Я вам нагадаю, що у 2018 році мінімальна заробітна плата становить 3723 гривні, а з 2019 року вона буде підвищена і буде становити 4173 гривні. Цікаво те, що найбільший штраф, який застосовується Державною службою з питань праці, це штраф не за порушення вимог законодавства про працю. Це штраф за недопуск до проведення перевірки. Найбільший штраф становить 100 мінімальних заробітних плат. У 2019 році він складатиме 417 тисяч 300 гривень. Даний штраф застосовується, якщо роботодавець не допустить перевірку, однак не будь-яку перевірку Держпраці, а лише та, яка направлена на виявлення неоформлених працівників, а також яка направлена на перевірку питань виплати заробітної плати без нарахування та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та відповідних податків, податків на доходи фізичних осіб та інших податків, які роботодавець як податковий агент зобов'язаний сплачувати. Крім того, даний штраф застосовується не лише за недопуск до проведення такої перевірки, а й за створення перешкод у її проведенні. Наприклад, недопуск інспектора у певні приміщення роботодавця, ненадання документів та пояснень на вимогу інспектора. Даний штраф було введено з 2017 року, раніше його у Кодексі законів про працю не було. І, як ми вже і говорили, він прив'язаний до рівня мінімальної заробітної плати, і, відповідно, з кожним роком даний штраф все підвищується. Наступні штрафи, які вже є дещо меншими, однак не менш неприємними для роботодавця, це штраф за неоформленого працівника і виплату такому працівнику заробітної плати без нарахування податків. Цей штраф складає 30 мінімальних заробітних плат. В 2019 році це 125 тисяч 190 гривень. Одразу звертаємо вашу увагу, що даний штраф застосовується за кожного неоформленого працівника. І якщо таких неоформлених працівників буде виявлено, наприклад, 5 або 10, то, відповідно, цей штраф буде збільшуватися на відповідну кількість неоформлених працівників. Дещо менший штраф – це 10 мінімальних заробітних плат, а саме 41 тисяча 730 гривень, застосовуються за недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці. Інколи помилково сприймається, що це лише невиплата працівнику мінімальної заробітної плати. Однак насправді такий штраф може бути застосовано за порушення роботодавцем інших гарантій в оплаті праці, які передбачені спеціальними законами. Таким законом є, наприклад, Закон України про оплату праці, яким встановлено, що за оплату праці, наприклад, у нічний час, у святкові та вихідні дні, оплачується це в подвійному розмірі. Крім того, встановлені гарантії оплати щорічних відпусток, гарантії оплати для деяких працівників, які не виконують свої трудові обов'язки з поважних причин, наприклад, виконують функції донорів. Недотримання гарантій оплати праці цим працівникам може призвести до накладення вказаного штрафу. Крім того, такий самий штраф буде застосовуватись, якщо підприємство не дотримується гарантій та пільг, які встановлені для військовозобов'язаних працівників. Відповідно до статті 119 Кодексу законів про працю, для тих працівників вашого підприємства, яких було мобілізовано за призовом на військову службу, на особливий період, а також за контрактом, за такими працівниками зберігається місце роботи, посада і середній заробіток. Якщо ж цих гарантій дотримано не було, то таке порушення підлягає, за таке порушення роботодавець може бути притягнутий до відповідальності у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. І завершуємо зі штрафами. На фоні попередніх даний штраф здається зовсім невеликим, це лише 3 мінімальних заробітних плати. Це порушення встановлених строків виплати зарплати більше як за один місяць.
Виплата заробітної плати не у повному обсязі – це 12 519 гривень. І також недопущення до проведення перевірки з інших питань. Тобто, як ми говорили, найбільший штраф за недопуск перевірки, яка пов'язана із виявленням неоформлених працівників, а також сплати заробітної плати без відповідних податків. Однак, якщо перевірка Держпраці проводиться з будь-яких інших питань, то штраф за її недопуск, а також перешкоди у її проведенні, складає лише 3 мінімальні заробітні плати. І останній штраф – це всього лише одна мінімальна заробітна плата – 4173 гривні – застосовується за порушення інших вимог трудового законодавства. Дуже часто даний штраф ігнорують та не звертають на нього уваги, вважають його незначним. Однак зверніть, будь ласка, увагу на те, що даний штраф застосовується за кожне інше порушення вимог трудового законодавства, яких насправді може бути безліч. Це і відсутність записів у трудових книжках ваших працівників, невідповідність назв посад ваших працівників державному класифікатору професій, порушення випробовувального строку для ваших працівників, якщо у вас не обліковується робочий час, будь-які інші порушення законодавства про працю – будуть кваліфікуватися Держпраці саме як інше порушення, і за кожне таке порушення буде накладатися штраф у розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Ми з вами розглянули порушення, які встановлені безпосередньо Кодексом законів про працю. Однак не слід забувати про те, що за порушення вимог законодавства про працю передбачена також адміністративна і навіть кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність передбачена Кодексом про адміністративні правопорушення України. І вона в деяких випадках дублює ті штрафи, які передбачені Кодексом законів про працю. Наприклад, під час перевірки державний інспектор з питань праці може скласти протокол про адміністративне правопорушення, направити його до суду для винесення постанови про накладення штрафу, наприклад, за порушення встановлених термінів виплати заробітної плати. Стаття 41 Кодексу про адміністративні правопорушення України встановлює відповідальність у розмірі від 510 до 1700 гривень. Також даним кодексом встановлюється відповідальність і за неоформленого працівника, і вона становить від 8500 гривень до 17000 гривень. Колеги, бачимо всі ваші питання, обов'язково на них відповімо у кінці нашого вебінару. Тобто не слід забувати, що встановлена також адміністративна відповідальність за порушення вимог законодавства про працю. І хотілося б окрему увагу звернути на наявність кримінальної відповідальності за порушення законодавства про працю, яка встановлена, зокрема, статтею 172 Кримінального кодексу України. Це грубе порушення законодавства про працю. І якщо проаналізувати єдиний державний реєстр судових рішень, то там можна знайти вироки, відповідно до яких посадові особи компаній притягалися відповідальності за те, що вони тривалий час не оформлювали відносини трудові зі своїми працівниками. Тривалий час мається на увазі більше 5 років. Тобто така ситуація цілком реальна, і не потрібно забувати, що неоформлення працівників – це не лише штраф адміністративний або передбачений Кодексом законів про працю, а також і ризик кримінальної відповідальності. Такі штрафи передбачені за порушення законодавства про працю. Тепер пропоную поговорити про те, які саме заходи контролю може проводити Держпраці. Тут хотіла б звернути вашу увагу на те, що є два основні нормативні акти, якими передбачено повноваження Державної служби з питань праці. Перше – це закон про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Цей закон поширюється на наш контролюючий орган, на жаль, лише частково. І передбачає те, що є планові заходи контролю та також є позапланові заходи контролю. Щодо планових заходів контролю, так, і що, на що б хотілося звернути увагу, що є планові заходи контролю, є позапланові заходи, і вони проводяться у двох формах.
Це інспекційні відвідування, які передбачають вихід за місце знаходженням суб'єкта господарювання, а також невиїзні інспектування, які можуть проводитися за місце знаходженням контролюючого органу без виходу за місце знаходженням об'єкту відвідування. Дані форми проведення державного контролю передбачені порядком здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю. Посилання на даний порядок ви бачите нижче. Він діє з 2017 року, містить багато суперечливих норм, які ми згодом обговоримо, і викликає у роботодавців дуже багато питань. Тобто у нас заходи державного контролю можуть бути як планові, так і позапланові, проводяться у формі інспекційних відвідувань та невиїзних інспектувань. Щодо планових заходів здійснення державного контролю. Ви можете перевірити, чи включені ви до плану заходів із перевірок Держпраці на 2019 рік, які вже розміщені на сайті Держпраці і було затверджено їх наказом від 29 листопада 2018 року. Потрібно розуміти, що внесення змін до цього плану не допускається, крім випадків виправлення технічних помилок, якщо у цьому є необхідність. У даному плані ви можете знайти своє підприємство, чи включено воно до плану перевірок, також подивитися строки здійснення заходу контролю, дату його початку та закінчення. Якщо у вас є кілька відокремлених підрозділів, то планові заходи державного контролю можуть здійснюватися одночасно у всіх відокремлених підрозділах. І крім того, якщо компанія включена до плану перевірок кількох контролюючих органів, то це є підставою для включення її у комплексний плановий план здійснення заходів державного контролю. Такий план комплексних перевірок затверджується Державною регуляторною службою, і такий план на 2019 рік також уже розміщено на сайті Державної регуляторної служби. Тут є цікавим те, що якщо все ж таки бізнес бажає, щоб його кожен контролюючий орган перевіряв окремо, він має право відмовитися від проведення комплексного планового заходу і просити, щоб його кожен контролюючий орган приходив до нього окремо. Однак на нашій практиці таких випадків ще не було. Щодо планових заходів державного контролю Держпраці. Якщо подивитися на повідомлення, які публікує Держпраці, то можна помітити, що Держпраці відкрито декларує, що вони нібито не проводять планові заходи державного контролю. Однак при цьому на своєму сайті вони розміщують план проведення таких заходів. В чому ж тут полягає питання? Справа в тому, що періодичність проведення планових перевірок визначається відповідно до критеріїв ризику від провадження господарської діяльності. Однак станом на сьогодні Держпраці дані критерії не затверджено. Тобто можна сказати про те, що відсутні критерії, які визначають періодичність саме планових перевірок з питань дотримання законодавства про працю. Було опубліковано, однак не прийнято проєкт відповідної постанови Кабінету міністрів України про затвердження таких критеріїв. Однак варто знати про те, що відповідні критерії затверджені лише щодо питань, які стосуються охорони праці, промислової безпеки та гірничого нагляду. Тобто планові заходи контролю, які проводить Держпраці, можуть стосуватися питань не дотримання законодавства про працю, а саме промислової безпеки та гірничого нагляду, відповідно до яких є затверджені критерії. І якщо ознайомитися із тим планом, який розміщений на сайті Держпраці, то можна зрозуміти, що до цього плану включені саме перевірки, які стосуються зазначених питань. Якщо ви все ж таки включені до плану перевірок Держпраці, то потрібно розуміти, що вас повинні повідомити про проведення планової перевірки не пізніше, як за 10 днів до проведення перевірки. Обов'язково потрібно, щоб вас повідомили про це письмово. Таке повідомлення повинно містити дату початку та закінчення заходу здійснення планового контролю, найменування органу, який буде вас перевіряти, найменування
безпосередньо вашої юридичної особи відповідно до ЄДР. І таке повідомлення повинно бути направлено вам рекомендованим листом або за допомогою електронного зв'язку, або вручено особисто під розписку керівнику або фізичній особі-підприємцю. Якщо ж ви включені у плановий до плану перевірок, однак не отримали повідомлення від Держпраці про здійснення перевірки, то ви маєте право не допускати посадову особу Держпраці до здійснення такого планового заходу. І останнє, на що хотілося б звернути увагу стосовно саме планових заходів контролю, що строк їх проведення не може перевищувати 10 робочих днів. А якщо це суб'єкт малого підприємництва, відповідно до Господарського кодексу України, то не більше, ніж 2 робочі дні. Щодо позапланових заходів. Позапланові заходи контролю можуть здійснюватись, як ми вже і говорили, у формі інспекційних відвідувань та також неінспекційних, невиїзних. Якщо звернутися до порядку проведення перевірок і здійснення Держпраці заходів контролю, то можна помітити, що підстави, з яких Держпраці може завітати до бізнесу, є настільки широкими, що можна сказати, що можуть завітати до вас будь-якого питання. Перше, звичайно, це за зверненням працівника про порушення стосовно нього законодавства про працю. По-друге, це за зверненням фізичної особи, стосовно якої порушено правила оформлення трудових відносин. По-третє, це за рішенням керівника органу контролю про проведення інспекційного відвідування з питання неоформлених трудових відносин. Тут є цікавим те, що керівник органу контролю може, відповідно до порядку, отримувати таку інформацію абсолютно з будь-яких джерел. Із засобів масової інформації, із інших джерел, доступ яких не обмежений законодавством. Тобто можемо презюмувати, що навіть якщо було якесь будь-яке повідомлення, керівник органу контролю десь почув про те, що порушується законодавство про працю, це є підставою для здійснення інспекційного відвідування і проведення перевірки вашого підприємства. Крім того, підставою для інспекційного відвідування може стати також рішення суду. Яке саме це може бути рішення суду? Справа в тому, що працівники, які вважають, що трудові відносини з ними не оформлені, мають право звернутися до суду з позовними вимогами про встановлення фактичних трудових відносин. Таке рішення є одразу підставою для накладення штрафу на роботодавця і також може бути і підставою для проведення відповідного заходу контролю. Це може бути повідомлення правоохоронних органів, повідомлення інших контролюючих органів, які під час своїх перевірок виявили і будь-які ознаки порушення законодавства про працю. Крім того, підставою для інспекційного відвідування може стати інформація Держстату, Державної фіскальної служби, Пенсійного фонду та інших органів. Що це може бути за інформація? Наприклад, від Державної фіскальної служби Держпраці можуть отримувати інформацію про те, що кількість працівників бізнесу не відповідає обсягам виробництва. Також може отримувати інформацію про те, що господарська діяльність здійснюється без державної реєстрації. Пенсійний фонд може повідомляти Держпраці про те, що є роботодавці, які нараховують заробітну плату менше від мінімального розміру, який встановлено законодавством. Можуть повідомляти про те, що відсутні повідомлення про прийняття працівників на роботу. Також підставою для перевірок є те, що у роботодавців, у яких протягом місяця кількість працівників, що працюють на умовах неповного робочого часу, збільшилася на 20 та більше відсотків. Крім того, якщо у роботодавця значна кількість персоналу залучена на умовах цивільно-правових договорів, якщо відбулося скорочення на 10 і більше відсотків працівників, вся ця інформація може бути підставою для здійснення позапланового заходу контролю. І остання підстава – це інформація профспілкових органів про порушення прав працівників, які є членами профспілки. Невиїзне інспектування, тобто без виходу за місце знаходження об'єкту відвідування, може проводитися з зазначених підстав, крім пунктів 2 і 3, і таке рішення про те, що
даний захід контролю буде невиїзним, проводиться за рішенням керівника органу контролю і обов'язково буде погоджений з вами і буде проводитись на підставі тих документів та пояснень, які були надані об'єктом відвідування. Тривалість інспекційного відвідування, так само як і тривалість планової перевірки, не може перевищувати 10 робочих днів. Якщо ж це суб'єкт малого підприємництва, то це 2 робочі дні. Розібралися з підставами для проведення перевірок, і якщо ж до вас все ж таки з'являється інспектор Держпраці, повідомляє вас про те, що він зараз буде проводити інспекційне відвідування, і це є позаплановий захід контролю, то потрібно розуміти, що саме вам повинен пред'явити вам така особа, яка називає себе інспектором Держпраці. Перше, що повинен пред'явити інспектор, це службове посвідчення. Навіть на сайті Держпраці міститься інформація про те, що до компанії з'являються шахраї, які називають себе інспекторами Держпраці, які підроблюють посвідчення і намагаються отримати від бізнесу кошти за те, щоб нібито не проводити перевірку. У зв'язку з цим потрібно обов'язково перевіряти, чи дійсно ця особа є уповноваженим представником контролюючого органу. Як це перевірити? По-перше, форма посвідчення інспектора Держпраці затверджена наказом Мінсоцполітики від 24 травня 2017 року, номер 866. Форму цього посвідчення ви можете знайти на сайті Держпраці. І крім того, на сайті Держпраці також наявний реєстр посвідчень інспекторів з питань дотримання законодавства про працю. Даний реєстр містить номер посвідчення, посаду інспектора, прізвище, ім'я по батькові, і навіть в такому реєстрі на сайті Держпраці є фотографія такого інспектора. Ви можете звірити, чи саме та особа, яка уповноважена перевіряти бізнес, з'явилася до вас. Посвідчення, щодо якого відсутня інформація в такому реєстрі, вважається недійсним. Друге, що повинен вам надати інспектор, це направлення на проведення інспекційного відвідування. Насправді це досить спірне питання, оскільки у порядку, про який ми говорили, порядок, який регулює проведення заходів контролю, навіть відсутня згадка про направлення на проведення інспекційного відвідування. Однак, якщо звернутися до норм закону, які частково, але все ж таки розповсюджуються на Держпраці, то даним законом передбачено, що суб'єкту господарювання обов'язково надається копія відповідного посвідчення на проведення заходу державного контролю. Тому, оскільки законом це прямо передбачено, ви, звичайно, можете вимагати від інспектора направлення на проведення інспекційного відвідування з тим, щоб вам надали копію такого направлення. Що у ньому повинно міститися? По-перше, таке посвідчення, яке називається направлення, повинно бути підписане керівником Держпраці, це мається на увазі головою державного колегіального органу або його заступником. Повинно бути зазначене прізвище, ім'я по батькові особи, яка підписала направлення. І крім того, таке направлення повинно бути засвідчене печаткою контролюючого органу. В такому направленні зазначається контролюючий орган, який вас перевіряє. Також найменування суб'єкта господарювання або відокремленого підрозділу, де здійснюється перевірка, місце знаходження, номер і дата наказу, відповідно до якого здійснюється захід позапланового контролю. Також там зазначаються перелік посадових осіб, які беруть участь у здійсненні перевірки, дата початку та закінчення заходу, а також предмет здійснення заходу, тобто ті питання, які будуть перевірятися. Саме ці документи вам повинен надати інспектор. Однак, якщо звернутися до того ж порядку, ми можемо помітити, що тут є таке неприємне виключення. А саме, при проведенні відвідування з питань виявлення неоформлених працівників, інспектор праці повідомляє про свій візит, якщо тільки він не вважатиме, що таке повідомлення може завдати шкоди інспекційному відвідуванню. Тобто, якщо перевірка стосується саме виявлення неоформлених працівників, то інспектор з праці має право безперешкодно проходити до будь-яких приміщень роботодавця, про себе не повідомляючи. Тут, звичайно, питання, як це можна співвіднести з тим, що
У бізнесу є певний графік роботи, є пропускний режим роботи підприємства. Однак, тим не менш, таке право інспектора Держпраці прямо передбачене порядком. Що ж робити у такому разі? Навіть якщо інспектор якимось чином, користуючись наданими йому порядком правами, з'явився до вас в компанію, то в будь-якому випадку за результатами свого відвідування він має скласти відповідний акт і припис. Перед тим, як його скласти, він повинен все ж таки про себе заявити, оскільки такий акт і припис обов'язково надається для ознайомлення суб'єкту господарювання. І коли інспектор праці про себе заявляє, звичайно, він, на нашу думку, обов'язково повинен надати визначені документи. Це службове посвідчення та направлення на проведення інспекційного відвідування. Отже, такі документи обов'язково потрібно вимагати до особи, яка з'явилася вас перевіряти. У яких випадках можна не допустити інспектора Держпраці до перевірки? В даному випадку на Держпраці поширюється як порядок, так і закон про основи нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Можна не допустити інспектора, якщо порушено періодичність проведення заходів державного контролю. Це мається на увазі щодо планових заходів державного контролю, однак, як ми вже знаємо, зараз їх проведення досить обмежене. Якщо інспектор не пред'явив документи, а саме посвідчення та направлення, це пряма підстава для його недопуску. Також, якщо зазначені документи не відповідають закону, якщо відсутнє службове посвідчення, якщо є планова перевірка, про яку вас не попередили за 10 днів до її проведення, якщо у вас є журнал реєстрації перевірок, однак інспектор відмовляється розписуватися у ньому і вносити до нього дані про перевірку, про свій візит, це також є підставою для недопуску. Якщо перевищено строки проведення перевірки, а саме 10 днів, і якщо вас повторно перевіряють з тих самих підстав, це все є підставою для недопуску інспектора Держпраці. Звичайно, такий недопуск в жодному разі не може бути усним. Якщо ви приймаєте рішення не допустити інспектора Держпраці, його обов'язково потрібно оформити письмово і залучити не менш як 3 ваших працівників, включаючи керівника, до підписання такого акту недопуску. З даним актом також по можливості потрібно ознайомити інспектора, який для вас прийшов. Все це вам потім знадобиться для відстоювання своїх інтересів, можливо, і в судовому порядку. І підсумовуючи коротко, зазначимо, який саме алгоритм дій, якщо до вас з'являється особа, яка себе називає інспектором Держпраці. Перше, це потрібно перевірити, чи є в нього службове посвідчення та направлення на проведення інспекційного відвідування і отримати копію такого направлення. Перевірити інформацію у реєстрі посвідчень Держпраці, по можливості, якщо є така можливість, це зняти ксерокопію з наданих інспектором Держпраці документів, мається на увазі його службове посвідчення. Такого обов'язку надати вам для копії службове посвідчення у інспектора Держпраці немає, однак у багатьох випадках не відмовляються у такій вимозі суб'єкта господарювання. Після того, як ви взяли певний тайм-аут і перевірили документи, потрібно прийняти рішення про допуск або недопуск інспектора Держпраці, який оформити, якщо це недопуск, відповідним письмовим актом. І після того, як ви вже допустили до проведення перевірки інспектора, потрібно визначити уповноважену особу, яка буде спілкуватися з інспектором Держпраці і супроводжувати його під час перевірки. Даним порядком також визначені певні права та обов'язки інспектора Держпраці. Про деякі з них ми вже говорили. Якщо це інспекційне відвідування з метою виявлення неоформлених працівників, то інспектор може самостійно в будь-яку годину проходити до ваших приміщень, де використовується наймана праця, та здійснювати перевірку. Крім того, інспектор може ознайомлюватися з будь-якими документами, ведення яких передбачено законодавством про працю, і отримувати їх копії або витяги. Також інспектор наділений правом відбирати усні або письмові пояснення як від керівника, так і від працівників бізнесу.
може залучати працівників правоохоронних органів, однак не у всіх випадках, а коли є ознаки кримінального правопорушення, а також є певні загрози державному інспектору, також ви повинні надати інспектору робоче місце, де він може проводити конфіденційні розмови з працівниками. Інспектор може фіксувати свій візит засобами аудіо, відео та фототехніки і також отримувати від державних органів інформацію, яка необхідна йому для проведення перевірки. Є певні також заборони, які встановлені для інспектора праці. Зокрема, зупинимося на самих таких головних. Їм забороняється розголошувати джерело будь-якої скарги. Тобто на практиці це означає, що бізнес може так і не дізнатися, за якою скаргою, якого саме працівника або якоїсь іншої особи здійснюється перевірка. Крім того, як і в будь-яких інших перевірках, забороняється вилучати оригінали фінансово-господарських, бухгалтерських документів, а також комп'ютерів. І щодо прав, які є у бізнесу, які перевіряють. Ці права, скажімо так, не досить широкі. Це всього лише надавати свої пояснення та зауваження до відповідних документів, які складаються інспектором. Вимагати, щоб інспектор вніс відповідний запис до журналу перевірок об'єкта відвідування. Право бути поінформованим про свої права та обов'язки. Вимагати нерозголошення комерційної таємниці або конфіденційної інформації. Оскаржувати неправомірні дії інспектора і в окремих випадках можна вимагати припинення здійснення заходу державного контролю. Ці підстави встановлені законом. Це, зокрема, якщо з'ясовуються під час здійснення позапланового заходу контролю питання інші, ніж ті, необхідність перевірки яких стала підставою для здійснення такого заходу. Тобто, якщо перевіряються інші питання, ніж зазначені у направленні про перевірку, це є підставою вимагати припинення здійснення заходу контролю. Так само, якщо і перевищується встановлений законом строк для проведення такої перевірки. Як ми вже говорили, це 10 днів та, відповідно, 2 дні. Окреме питання, на яке звертають особливу увагу інспектори Держпраці – це виявлення неоформлених працівників. З нашої практики ми можемо сказати, що є основні дві підстави, яким чином інспектори виявляють неоформлених працівників. Перше – це пояснення самих осіб, які знаходяться в офісі або в іншому приміщенні, яке перевіряється інспектором з питань дотримання законодавства про працю. Досить часто такі особи взагалі не обізнані, у яких саме відносинах вони перебувають з компанією. Тобто надають пояснення про те, що насправді вони тут працюють, хоча вони є підрядниками або виконавцями послуг. І другий момент, на підставі якого інспектор може встановити наявність трудових відносин, це відповідні документи, а саме договори цивільно-правові, які містять ознаки трудових. На наступному слайді ми наводимо відмінність між трудовим договором та цивільно-правовим договором, якої потрібно обов'язково дотримуватися і перевіряти, щоб ваші договори з підрядниками, іншими особами, які надають вам послуги, не містили ознак трудових договорів. Трудовий договір – це договір, який укладається відповідно до Кодексу законів про працю і регулює саме процес трудової діяльності. Крім того, працівники, вони підпорядковуються правилам внутрішнього трудового розпорядку. Вноситься запис про виконання роботи до трудової книжки і оплачується процес праці незалежно від результатів. Якщо укладається цивільно-правовий договір з певною особою, яка надає вам послуги чи виконує роботи, то предметом такого договору не може бути процес праці, може бути лише її результат. В жодному разі не можна зазначати у цивільно-правових договорах про те, що виконавець підпорядковується правилам внутрішнього трудового розпорядку або займає якусь посаду на підприємстві, або йому виплачується заробітна плата. Відмінність трудового та цивільно-правового договору в тому, що першим регулюється саме процес праці і оплата не залежить від результату.
А відповідно до цивільно-правового договору оплачується саме результат праці, який передається за актами приймання передачі виконаних робіт. Також далі ми наведемо судову практику з цього питання. Я думаю, що там ви більш детально побачите різницю між цими двома договорами. Далі поговоримо про те, які саме документи виносяться за результатами перевірки та як їх можна оскаржити. Тому я передаю слово своїй колезі Катерині Мануйленко. Дякую, Катерина. Катерина детально нам розповіла про порядок допуску до перевірок, про права та обов'язки інспекторів, а також об'єктів контролю. А що ж далі? Які наслідки можуть бути за результатами перевірки? За результатами перевірки складається відповідний акт, а якщо було виявлено певні порушення під час здійснення інспекційного відвідування або невиїзного інспектування, я одразу відповім на питання. Здавалось питання, чи це те саме, що і перевірка. В порядку саме так визначено інспекційне відвідування або невиїзне інспектування. Ми називаємо це одним словом перевірки. Тому так, це все стосується одного та того самого поняття, і ви вірно підмітили. Отже, якщо було виявлено певні порушення законодавства про працю, то інспектор виносить відповідний припис. Що стосується акту, акт складається в останній день перевірки. Він складається у двох екземплярах, при цьому один екземпляр залишається інспектору праці, інший примірник надається об'єкту відвідування, тобто бізнесу. Ми хочемо звернути особливу увагу, що якщо об'єкт відвідування не погоджується із певною інформацією, яка викладена в акті перевірки, то такий акт підписується із зауваженнями. Своїм клієнтам ми завжди радимо готувати такі зауваження, оскільки в майбутньому, в разі оскарження цього акту перевірки в адміністративному або в судовому порядку, це буде додатковим доказом, додатковим аргументом та підставою для доведення вашої позиції. Отже, якщо є певні зауваження, обов'язково їх необхідно викласти, і при цьому законодавством встановлюється, порядком встановлюється певний строк, що такі зауваження вони повинні бути надані об'єктом відвідування на пізніше 3 робочих днів з дати підписання акту. При цьому також встановлено певний обов'язок до інспекторів, які зобов'язані розглянути ці зауваження і надати певну письмову вмотивовану відповідь. Для них також встановлюється строк не пізніше 3 робочі дні з дати надходження. Ми радимо користатися цією опцією і не забувати про неї. Якщо ж вже було виявлено певні порушення, інспектор виносить припис. Це обов'язково для виконання письмова вимога інспектора праці про усунення певних порушень законодавства про працю, які було виявлено під час перевірки. Припис виноситься пізніше наступного робочого дня після підписання відповідного акту. І в приписі обов'язково зазначається строк, протягом якого об'єкт відвідування повинен усунути виявлені порушення. При цьому, наприклад, якщо такий строк є більшим, ніж 3 місяці, то в приписі може зазначатися графік, протягом якого повинні бути вказані порушення в обов'язковому порядку також усунуть. А припис, так само як і акт, складається також в двох екземплярах, один з яких підписується об'єктом відвідування, а інший підписується та залишається у інспектора. Про виконання припису в обов'язковому порядку необхідно інформувати інспектора, і якщо таке інформування не відбувалося, або якщо надано неповну інформацію, то стан виконання припису перевіряється відповідно інспектором після здійснення відповідних заходів. Також хочемо звернути увагу, що невиконання припису, воно, звичайно, несе за собою певні негативні наслідки. Перше, це, звичайно, повторне позапланове інспекційне відвідування. А також це винесення постанови про накладення штрафу або притягнення до адміністративної відповідальності за невиконання вимог Держпраці.
Хочемо сказати, що порядком також передбачено, що у разі виконання припису в установленому у строк певні заходи до притягнення об'єкта до відповідальності можуть не вживатися. Але тут йдеться щодо якихось незначних порушень. Наприклад, якщо роботодавцем було допущено відсутність записів в трудових книжках або невідповідність, виявлена невідповідність посад класифікатору, і після припису вказані порушення були усунені, в даному випадку заходи щодо притягнення об'єкта до відповідальності не будуть вживатися. Проте, якщо було допущено такі грубі порушення законодавства про працю, як використання праці неоформлених працівників або несвоєчасна та не в повному обсязі виплата заробітної плати, недодержання мінімальних гарантій оплати праці, то все ж таки заходи щодо притягнення об'єкта до відповідальності вживаються одночасно із винесенням припису, незалежно від того факту, чи були усунені порушення, чи не були об'єктом контролю. Далі хотіли би звернути увагу на порядок оскарження результатів перевірки. Звичайно, ми як представники практики вирішення судових спорів завжди радимо клієнту не здаватися і оскаржувати результати перевірки як в адміністративному, так і судовому порядку. Законодавство надає таку можливість. Так, законодавством передбачено, що припис або вимога інспектора може бути оскаржена в адміністративному порядку. Це у 10-денний строк з дати отримання до керівника відповідного територіального органу Держпраці. А в разі вже незгоди з рішенням керівника відповідного територіального органу Держпраці, таке рішення може бути оскаржено до керівника або його заступника Держпраці в цілому. Крім того, також законодавством передбачений судовий порядок оскарження припису або вимоги інспекторів Держпраці. Щодо судового порядку, це в судовому порядку може бути оскаржена постанова про накладення штрафу, який передбачено Кодексом законів про працю. В обов'язковому порядку не можна забувати про строки оскарження таких документів. В даному випадку це 10 днів з дати винесення відповідної постанови. Що стосується постанови про накладення адміністративного штрафу, це 30 днів. І що стосується рішення та приписів контролюючого органу, 6 місяців. Не треба забувати, що ці строки, вони чітко встановлені законодавством. Їх пропуск може бути підставою для того, що суд просто відмовить у прийнятті відповідної позовної заяви через пропуск строків, оскільки ми не забуваємо, що це адміністративна юрисдикція, і зі строками адміністративні суди дуже жорстко перевіряють дотримання строків навіть під час відкриття провадження у справі. Наступне – це судова практика, на яку б ми хотіли звернути вашу увагу, яка, на нашу думку, є цікавою і, сподіваємося, зацікавить і вас. Катерина вже розповідала про відмінність між трудовими та цивільно-правовими договорами. І ось цікава є постанова Верховного суду, вона досить недавно була винесена, це липень 2018 року. В даній справі суд дуже чітко розібрався і встановив межі саме наявності в даному випадку трудових відносин, а не цивільно-правових. Із цього судового рішення ми можемо побачити, що суд докладно вивчив відповідні цивільно-трудові договори та побачив, що їх предметом були саме послуги головного інженера, прораба або бригадира. Договори передбачали саме процес праці, а не її кінцевий результат. Тобто фізичні особи, вони зобов'язані були виконувати певні трудові функції, вони підпорядковувалися внутрішньому трудовому розпорядку підприємства. В самих договорах не зазначався, який саме конкретний результат роботи повинен був
здійснений виконавцем за цим договором, як це передбачають цивільно-правові договори. Також було передбачено, що працівники вони не організовують роботу самостійно, а підпорядковуються відповідним посадовим особам. Тобто, очевидно, що в даній справі трудові відносини були саме в порушника. В даному випадку трудові відносини, а не цивільно-правові. І суд це дуже чітко встановив і визначив в своїй постанові. І, звичайно, підприємство повинно заплатити штраф за наявність такого порушення. Наступне рішення, воно також є досить цікавим. Це рішення суду першої інстанції. Воно ще не оскаржене в суді апеляційної та касаційної інстанції, але також, на наш погляд, воно є досить таким показовим. Це рішення стосується невеликого бізнесу, фізична особа-підприємець, яка зараз може сплатити досить великий штраф. Це штраф 335 тисяч гривень, який, звичайно, для невеликого бізнесу в Україні є досить суттєвим. В цій справі фізична особа-підприємець використовував в своїй діяльності трьох осіб, це були його рідні дочки, які здійснювали допомогу і надавали допомогу йому при здійсненні діяльності. Інспектором праці це було встановлено. Було встановлено, що використовувалась праця найманих працівників без оформлення відповідних трудових відносин. І, як ми бачимо, незалежно від того факту, чи це були родинні відносини, чи це якісь сторонні люди, законодавство передбачає необхідність оформлення таких трудових відносин. І ось особа, якщо в суді апеляційної інстанції та касаційної не доведе той факт, що все ж таки невірно накладено штраф інспектором праці, може понести такі негативні наслідки у вигляді такого великого штрафу. Із того, що ми сьогодні запланували це все, зараз я спробую відповісти на деякі ваші запитання. Ось ми бачимо запитання щодо того, яка є відповідальність за відсутність на так, Дім'ян запитує, яка відповідальність за відсутність колективного договору на підприємстві. Тут можемо сказати, що дійсно Господарський кодекс, а також Кодекс законів про працю чітко передбачає, що всі підприємства, установи, організації, незалежно від форм власності і господарювання, які використовують найману працю, зобов'язані укладати колективні договори. Проте слід сказати, що чіткої відповідальності саме за відсутність колективного договору на підприємстві законодавством не встановлено. Дійсно, Кодекс України про адміністративне правопорушення передбачає відповідальність за, наприклад, ухилення від участі в переговорах щодо зміни колективного договору або щодо його укладення, також щодо ненадання, наприклад, інформації необхідної для ведення колективних переговорів, але відповідальність саме за відсутність колективного трудового договору в українському законодавстві відсутня. Проте, дивлячись на перспективу, можемо презюмувати, що таке порушення може бути визнано інспектором як інше порушення вимог законодавства про працю, наприклад. І в такому випадку до такого підприємства також можуть бути застосовані наслідки у вигляді штрафу. Це саме, що стосується і запитання Інни Бондаренко, яка відповідальність за відсутність посадових інструкцій на підприємстві. Інна, тут хочемо сказати, що посадова інструкція – це є дуже важливий елемент організації праці в будь-якому трудовому колективі. І вона саме регламентує виконання працівниками своїх обов'язків. Ми нашим клієнтам радимо підписувати та складати посадові інструкції, тому що це саме той документ, який визначає організаційно-правове становище працівника, визначає його права і обов'язки. Неодноразово в нашій практиці ми мали ситуацію, коли працівник за порушення трудової дисципліни не міг бути підданий дисциплінарної відповідальності, оскільки елементарно у нього була або відсутня посадова інструкція, яка передбачала такий обов'язок, або в посадовій інструкції не було передбачено такого обов'язку.
Тобто, звичайно, до дисциплінарної відповідальності такого працівника притягти можна, але з великою вірогідністю, якщо він оскаже це в суді, то така догана або такий наказ про звільнення він буде скасований. Тому в даному випадку щодо того, яка відповідальність, по-перше, відповідальність може бути у вигляді наступних негативних наслідків для вас же, як для роботодавця. А щодо інспектора праці, щодо нашої теми, ну, ми вважаємо, що, можливо, це може бути кваліфіковане як інше порушення вимог законодавства про працю, що також тягне за собою відповідні штрафи. Тому ми все ж таки радимо складати посадові інструкції та підписувати їх у ваших працівників. Також поставлено питання Олександр Кулінєвич, чи може інспектор Держпраці змусити працівника надати йому письмові пояснення по якомусь питанню. Ну, тут ми зазначимо, що є відповідні права у інспектора Держпраці, які передбачені порядком. Це в тому числі право відбирати у працівників усні або письмові пояснення. Тобто це право інспектора Держпраці. Звичайно, якщо працівник відмовиться надавати письмові пояснення, за це йому нічого не буде, оскільки жодної відповідальності саме для працівника не передбачено. Однак, на нашу думку, інспектор Держпраці може це кваліфікувати як перешкоди у здійсненні перевірки, що тягне за собою відповідну відповідальність, залежно від виду такої перевірки. Ми пам'ятаємо, що якщо перевірка стосується питань виявлення неоформлених працівників, то відповідальність складає 100 мінімальних заробітних плат. Тому, на нашу думку, краще все ж таки надати письмові пояснення, які будуть адекватні та відповідати ситуації, а також статусу такої особи, її дійсним відносинам з цією компанією. Однак, відповідаючи на питання, чи може інспектор Держпраці змусити працівника надати письмові пояснення, ні, змусити не може, однак може накласти штраф за перешкоди у здійсненні перевірки. Так, також ми бачимо питання Нонни Челян, чи може Держпраця здійснювати позаплановий захід контролю з питань оформлення трудових відносин, якщо ДФС вже проводила позаплановий захід контролю з питань оформлення трудових відносин. Ну, насправді вважаємо, що тут є підстави не допускати Держпраці, якщо дійсно перевіряється одне і те саме питання. Як ми говорили, закон України про основні засади державного нагляду у сфері господарської діяльності частково розповсюджуються на Держпраці, в тому числі в такому питанні, як здійснення державного контролю за принципами неприпустимості дублювання повноважень органів державного контролю, а також неприпустимості здійснення заходів державного контролю різними органами державного контролю з одного і того самого питання. І дійсно, якщо у направленні на перевірку абсолютно однаковим є предмет перевірки різних контролюючих органів, це є підставою для недопуску наступної перевірки. Наступне питання: а якщо відмовитись від підписання отримання акту або припису, що надаються за результатами перевірки, що тоді? Дійсно, цікаве питання, воно є досить актуальним, досить часто роботодавці вважають і мають таке хибне уявлення, що якщо вони не підпишуть акт перевірки та не отримають його, відповідно, вони не ознайомлені з його змістом і не можуть нести негативні наслідки, пов'язані із цим актом, якщо в ньому встановлені певні порушення. Це саме стосується і припису. Проте тут хочемо сказати, що порядком встановлена процедура дій інспектора в такому разі, якщо об'єкт відвідування відмовляється від отримання або підписання акту чи припису, то такий акт або припис складається не в двох екземплярах, а в трьох. І саме два екземпляри направляються до об'єкту відвідування рекомендованим листом з описом вкладення. І після того, як об'єкт відвідування його отримав, він зобов'язаний підписаний примірник акту або припису не пізніше, ніж, мені здається, 3 робочі дні з дати його отримання направити до Держпраці.
У випадку, якщо об'єкт контролю не отримає такий примірник, наприклад, просто не з'являється до відділення поштового зв'язку і не отримає його, або якщо він отримав і про це є відповідне підтвердження у інспекторів праці, але ніяким чином не відреагував, в такому випадку складається акт про відмову від підпису у двох примірниках, і в такому випадку вже інспектор приймає відповідне рішення. Якщо це припис, то здійснюється притягнення до відповідальності або інші негативні наслідки. Тобто ми радимо з цим не жартувати, радимо все ж таки на всі аргументи де інспекторів Держпраці не ховатися, а надавати свої контраргументи та відстоювати свою позицію і відстоювати свою правоту. Також цікаве питання, Ірина Кулєш, чи є періодичність позапланових заходів, тобто яким чином можливо дізнатися про такий захід? Насправді такий захід і називається позаплановим, тому що роботодавець нічого про нього не знає і ні до жодного плану він не включається. Дізнатися про нього завчасно неможливо і кількість проведення позапланових заходів державного контролю, на жаль, не обмежуються, якщо є підстави для проведення такого заходу, про які ми вже говорили. Тобто це скарги працівників, отримання Держпраці відповідної інформації від інших контролюючих органів. Тому можливо дізнатися про такий захід, лише побачивши у себе інспектора Держпраці. Також цікаве питання Марта Козловська. Чи може працівник бути оформлений на українському підприємстві неповна зайнятість на умовах неповного робочого часу і паралельно в іноземній компанії на умовах повного робочого часу? Фізично особа буде знаходитись на іноземному підприємстві. Мова про громадянина України. Чи може Держпраці притягнути українське підприємство до відповідальності? Якщо так, то у зв'язку з якими порушеннями? Насправді тут не вбачаємо ми порушень, оскільки в нас статтею 43 Конституції України закріплено право кожного громадянина на працю. Причому він може реалізувати своє право на працю, уклавши кілька договорів з кількома роботодавцями. При цьому в його трудову книжку буде вноситися запис за його основним місцем роботи, однак він жодним чином не обмежений в тому, щоб працювати за сумісництвом. Тому тут якихось порушень української компанії немає. Так, і питання Олександр Кулінєвич. Якщо на компанію накладено штраф, передбачений КЗОТ, і одночасно адміністративний штраф, хіба це не подвійна відповідальність за одне і те ж саме порушення? Так, звичайно, в нас передбачено Конституцією України те, що подвійна відповідальність за одне і те саме притягнення до відповідальності подвійної за одне і те саме порушення не допускається. Однак в даному випадку суди досить цікаво трактують питання притягнення до подвійної відповідальності, оскільки дійсно штрафи, які передбачені Кодексом законів про працю і Кодексом про адміністративні правопорушення України, дублюються. І якщо такі штрафи накладені на фізичну особу підприємця, то суди дійсно трактують це як подвійну відповідальність за одне й те саме порушення і можуть скасувати один з накладених штрафів. Однак це стосується лише фізичної особи підприємця. Якщо ж це компанія, тобто юридична особа, то дана норма не працює і суд підтвердить правомірність накладення одночасно і того штрафу, який передбачений Кодексом законів про працю, і адміністративного штрафу. Також Юлія Буковська, якщо в направленні інспектування вказано питання перевірки дотримання законодавства про працю, виявлення неоформлених працівників, з яких саме питань можуть проводити перевірку. Насправді будуть проводити перевірку з тих питань, які прямо зазначені в направленні. Дотримання законодавства про працю – це досить широке поняття, оскільки вимоги до того, які, що саме повинен виконувати роботодавець, у нас визначені і Кодексом законів про працю, і іншими законами України, наприклад, Закон України про оплату праці. Тобто всі вимоги, яких повинен дотриматись роботодавець, можуть бути перевірені в ході проведення такої перевірки. І взагалі, готуючись до перевірки, ми дуже рекомендуємо перевірити акт, є форма акту, який складає Держпраці за результатами проведення перевірки.
У даному акті визначений чіткий перелік питань, які може перевіряти Держпраці. Це такого роду чек-ліст, яким може скористатися компанія, готуючись до потенційної перевірки Держпраці. Там ви можете знайти абсолютно усі питання, які може перевіряти інспектор, і перевірити, чи дотримується ваша компанія таких вимог. Колеги, дуже дякуємо вам за увагу і за те, що приєдналися до нашого вебінару. Нам було дуже приємно поділитися з вами нашим досвідом, а також відповісти на ваші питання. Якщо залишилися будь-які інші питання, будь ласка, звертайтеся до нас. Ось ви бачите контакти нашої фірми. Ми вам обов'язково відповімо в індивідуальному порядку і також слідкуйте за оновленнями законодавства, які щотижнево ми публікуємо на нашому сайті, і також можна підписатися на розсилку наших новин. Ми сподіваємося, що інформація була для вас корисною. Бажаємо вам приємного вечора. Дякуємо. Дякуємо, до побачення.